Добрий день, звати мене Анна Андріївна, працюю я в Львові на вулиці Червоної Калини, 64. Раніше працювала лікарем-педіатром, так як перейшла медицина на загальну практику на сімейну медицину, то ми всі лікарі в плановому порядку пройшли переатестацію на сімейних лікарів. Працюю я в Зеленій планеті Земної з 2012 року. Пролікувалися багато дуже пацієнтів, але найбільше мене вразив випадок 5-річного хлопчика, якого лікарі поставили на диспансерний облік в зв'язку з бронхіальною астмою. І лікування як такого в офіційній медицині немає. Вони знімають приступи бронхіальної астми, а вилікувати бронхіальну астму ніхто не брався. Коли ми почали використовувати фітокомпозиції Наталі Земної, ми використовували астмолік, легеневий бальзам, респіран. Також спробували протигельмінтну терапію пройти. Дитина пропила гельмін, гепахол 3, гастротон. Через 2 місяці дитина практично перестала кашляти і вже на протязі 2 років ні сальбутамолом, ні вентоліном хлопчик не користується. Ми можемо з певністю сказати, що ми вилікували хлопчика від бронхіальної астми. Якщо почнеш перераховувати, дуже багато випадків було таких, які мене вразили. Ще в мене була дівчинка Софійка, 3 роки. Мама приходила з скаргами на це, що дитина вже в 1,5-2 роки гарно говорила. І стався такий прикрий випадок, що дитина йшла по сходах, впала зі сходів, вдарилася голівкою і перестала говорити. І в дитини почалися судоми. Не дивлячись на те, що вона великі дози протиепілептичних препаратів отримувала, приступи судом не припинялися. Вони особливо були вночі, коли дитина спала, і неврологи не знали, що з цією дитиною робити. Коли ми з дитиною почали працювати, тривалий час, ми місяців 4 працювали, вона почала розмовляти і припинилися також судоми. Ми використовували арніку, ладник, інтелятрин, нормострум, гепахол, гастротон, гельмін. Мама побачила, що є ефект в лікуванні. Дівчинка вже велика, вже це було років, напевне, 4-5 тому, вже, напевне, в школу пішла. Дуже була така мама задоволена тим результатом, бо фактично дитина родилася цілком здорова, розвивалася добре, а ця травма дитині дала таку симптоматику. Я думаю, що в деяких випадках потрібна і така офіційна медицина. Є випадки, які потребують, там, як, наприклад, є гостре запалення легень. Ми не обійдемося ні в якому випадку без антибактеріальної терапії. Ми мусимо дати. Але якщо ми лікуємо антибактеріальною терапією, потім дитину відновлювати дитину, є дуже важливо підняти її імунну систему, щоб вона все мокротиння відкашляла. Тому без фітотерапії, особливо хвороби нирок, я вважаю, що взагалі там є довготривале лікування, там без фітотерапії неможливо обійтися. Також чи пілонефрит, чи гломерулонефрит дітей тримають 3 роки на обліку. Такий час, такий тривалий час без фітотерапії не обходиться офіційна медицина. Вони ж просто не знають наших всі лікарі, не знають наших всіх фітокомпозицій. Вони дають канефрон, рослинний препарат, той, що є в офіції. У нас набагато краще є препарати, є і гломеран, і нефролік, і цистан, які дуже добрі, можна комбінувати, тому що там є різні трави. Ми раді будемо завжди вас бачити на Червоної Калини, 64. Прийомні години в нас з 10 до 17, з вівторка по п'ятницю і в суботу з 10 до 14 години. Прийом у нас безкоштовний. Ми раді будемо завжди вам, чим зможемо допомогти.